Родичі бійців батальйону «Збруч» продовжують вимагати демобілізації. Вчора вони перекрили рух транспорту біля масиву «Дружба», сьогодні зустрілися з представниками влади. Чи почули їх, дізнавалися наші журналісти. Рік служби бійців батальйону «Збруч» уже минув. За законодавством України солдати мали повернутися додому. Однак процес демобілізації затримується. Рідні бійців хвилюються. Є хвилювання через їхнього командира, який до них відноситься як до м'яса, і ми переживаємо за їх безпеку, щоб вони виїхали. Вони можуть виїхати, не дай Бог. Через акції протесту представники влади краю звернулися до Міністерства оборони України. Відтак, частина солдатів уже готується до демобілізації. Ми призупинили акцію протесту. Чи прислухалися до вчорашньої, чи почули вас вчора? Вчора почули. Почули, місто зреагувало, зреагували. Леонід Олексійович Бицюра зреагував, зреагували центр допомоги бійцям АТО. Поки що ми задоволені. Допомагає родичам бійців Всеукраїнський центр пошуку полонених загиблих і зниклих безвісти воїнів антитерористичної операції. Ми займаємось, ідемо філіалом від офіцерського корпусу і займаємось зниклих безвісті і тих, хто загинувши, і тих, хто по полону. Але за весь цей рік багато питань, які касалися бійців АТО, люди не знали, куди звертатися. І ми силою волі ми підключалися під це. Коли вчора виникла така ситуація, прийшлося підключитися, прийшлося допомогти. Зв'язалися з Міністерством оборони. Міністерство оборони надало документ, що дійсно вчора 53 чоловіка виїхало на заміну хлопців, які підуть на демобілізацію. Зараз, на даний момент, їм буде допомога, яку в клопотанні вони надали. Це надання медичної допомоги, це оформлення довідок, пройти реабілітацію. Ну і те, що касається там уже військової служби, відміток військовому квитках, от таких питань. Краяни сподіваються, що днями бійців з батальйону «Збруч» демобілізують.